Патрульний поліцейський Сергій Вікентьєв їхав за викликом на проспект Героїв України, коли побачив аварію. Стали ми свідками даної пригоди, їхали на виклик. На наших очах трапляється ДТП велику. Під'їжджаємо сюди, бачимо, що тут два транспортні засоби, машина димиться. Виходимо в радіоефір на чергову частину, викликаємо швидку допомогу, викликаємо пожежників і їдемо далі. Викликаємо ще доповнительний наряд, командирський приїхав, починає оформляти. Потім вже приїхали і почали регулювати дорожній рух. 63-річний Олександр Трегубенко – водій «Ланосу». Я їхав з Тернівки на міст, а він звідти з міста і вирішив повернути в магазин, мабуть. Там дві суцільні смуги, повертати не можна. Ви ж бачите, дві суцільні. Миттєво все сталося. Раз машина вискочила, удар і приїхали. 20:30 на дорозі утворився затор. За рухом транспорту слідкують патрульні поліцейські, пропускають автомобілі. З 18:35 у заторі стоять 7 тролейбусів, говорить водійка 6-го маршруту Людмила Петрова. Поки не уберуть машини, ми не уїдемо нікуди. Поки не приберуть машини, ми не поїдемо нікуди. Пасажири пішли пішки на зупинку. Тролейбус жоден тут не проїде. На місці працюють співробітники першої державної пожежно-рятувальної частини. Знеструмили автомобілі, щоб не допустити загоряння. Слідчі та патрульні поліцейські проводять заміри місця аварії. Нам мішають проїзди, тут вже освободять проїзд. Тільки що проводили заміри, малювали схему ДТП. Для того, щоб матеріали справи направити в суд, щоб суддя розумів, що тут трапилося. Так, в двох словах вам повідомив, що водій транспортного засобу, красно-червоного кольору БМВ, рухався зі сторони зупинки шкільної в напрямку Терновського кільця. Повертаючи ліворуч, при цьому перетнув подвійну суцільну дорожню розмітку, їхав на зустріч ДО «Ланос», лобове столкнення, зіткнення. Водій червоного БМВ. Водій БМВ зараз знаходиться у лікарні. Інформації від лікарів поки що немає. За попередньою інформацією, він пошкодив шию. Світлана Кльосова, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв.